Зраховую координати місця. Вмикаю квантовий прискорювач. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Мандруємо, друзі, історією, не дивлячись на те, що зараз карантин усі у чотирьох стінах, але можна мандрувати. До речі, Елін, ти знаєш, що зараз в інтернеті є дуже багато, ну, таких сайтів, де можна відвідувати музей онлайн. Да. Там, до речі, в Голландії можна там цей музей тюльпанів відвідати. Клас. І це все класно. Ну, а ми, друзі, виходимо за наші чотири стіни і подорожуємо історією. І давайте дізнаємося, що ж відбулося 13 квітня. Отож, 1814 рік. Німецький математик Карл Віте здобув ступінь доктора філософії у віці 12 років. Просто в цьому факті аж два таких моменти. Слухай, німецький математик. Ок, він математик. І він здобув ступінь доктора філософії тобто він у вже... 12 років. Тобто, мама. Дивись, він здобув доктора філософії, але до того він вже здобув він вже був математиком. Ступінь математика. Ну, я думаю, в нього не був там ступінь, знаєш, закінчив середню школу, там дроби вивчив. Я взагалі не знаю, як це раніше так, ну, датувалося. Я доктор філософії з сьогоднішнього дня. Ну, він сам так, може, вирішив. Ну, звісно, може, суспільство так вирішило. Можливо, у нього була просто розвинута фантазія до всього, він собі філософство, я знаєш, не знаю, там, просто такі, в знаєш, шоці. От їсть собі на сніданок там манку, якому мама дала. Мам. І філософство. А ти знаєш, що таке життя? Життя як манка. Це просто вау, дуже. От. Здається, все біло, але не дуже смачне це життя. Любиш математику, Елі? Математику чи манку, я думала, ти зараз запитаєш. Математику. Математику, так, люблю, але коли там не треба багато чого вирішувати. Коли приколі. Гроші рахувати треба, я дуже люблю. О, ну так. І причому свої. Ну, взагалі, мені здається, я читала також в, ну, не пам'ятаю ім'я, але був такий вчений, що він там в 14 років, або, ну, дуже малий був, відкрив якусь теорію, знаєш. Раніше люди були дійсно розвинуті. Більше в цих сферах наукових, а так. Зараз вже все відкрито, що нам відкривати вже ми. До речі, недавно я дивився фільм на реальних подіях, відзняли про когось також знаменитого математика, він, ну, дуже в молодому віці. От, винайшов якусь нову теорію, і там, як він перед професорами це все захищав. Клас. Але якщо я не помиляюсь, ну, ладно, не буду говорити кінцівки, але... А що за фільм, хоч назву скажи? Чесно, не пам'ятаю. Знаєш, що на реальних подіях, от реально про математику. Друзі, будемо шукати сьогодні завдання від Івана на день просто. Так, а що ще робити під час карантину? 1870 рік у Нью-Йорку відкритий знаменитий музей мистецтв Метрополітен. Так говорю, ніби я там був. А це саме в метро, якщо не помиляюсь, там, зробили якийсь дуже крутий музей. Хотілося б побачити його. Так. Одного дня в дійсності, в справжності, а не в 3D. 1923 рік. Відбулося урочисте відкриття у Лондоні стадіону Уемблі. Та, до речі, вибач, повернусь до попереднього. Ага, якщо хочеш музей в метро, станція Осокорки. Да, там є музей. Там... стеля була повністю білою, і там розмалювали художники такими великими картинами. Графіті. Не графіті, а там реально картини. А. І вони, там їх по 4 картини з кожної сторони. Ну, доволі таки цікаві. І там навіть наймали європейських художників. Ого. На це все витратили там декілька мільйонів гривень, але вони от намалювали отакі от картини. Я просто подумав, чому б не музей, ну, виставковий такий, знаєш, картини. Дійсно. Їдеш собі в метро і трішечки мистецтвом насолоджуєшся. Так. Так, стадіон Уемблі. До речі, я, мені здається... Був там? Частіше за все чув десь у фільмах, що на стадіоні Уемблі щось там зібрались, якісь там чемпіонати. Ну, він був відкритий 1923 році. Я не знаю, навіть не цей стадіон, нічого про це. Так, 1928 рік у Києві відбулася прем'єра фільму Олександра Довженка «Звенигора». Чи «Звенигора». «Звенигора». Напевно. Так, це було коли 1928 рік. До речі, і сьогодні кіностудія Довженка, я знаю, в Києві до сих пір нарахується. А далі 1991 рік. Гурт «Лондон Біт» очолили американський чарт. На вершину хіт-параду забралася їхня пісня «I've been thinking about you». О, до речі, можна її послухати. Ти чула цю пісню? Ну, ні, ще ні, не чула.
Так, а у 2014 році урядом України оголошено антитерористичну операцію на сході України. Все це відбулося після такого другого Майдану, коли була в нас вже зміна влади, екс-президент так, Янукович тоді, не знаю, втік, поїхав, полетів в Росію, і після цього, коли вже буквально так, це ж Майдан закінчився, люди тільки почали відходити, Крим взяли, Схід взяли. Ну, друзі, саме от 13 квітня було оголошено антитерористичну операцію, звідки ми знаємо абревіатуру АТО. Надіємося, мир в Україні настане і буде мир небо над нашою головою, друзі. І у всьому світі закінчиться цей карантин. Так, ну, а ми маємо надію, друзі, на Бога, рухаємось вперед, Бог подарував нам новий день, тому давайте жити по максимуму, використовуючи всі ті можливості, які дає нам Бог.